Мої вітання всім глядачам каналу «Мінстудіо». Це програма «Діалоги». Говорити ми сьогодні будемо про насправді цінні і важливі речі, про родину, виховання, про сім'ю і про наших дітей, чия вона власність і що з ними робити, як їх виховувати, аби вони залишалися людьми з великої літери. Говоримо ми сьогодні про це із єпископом-помічником Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви Миколою Лучуком. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякуючи єпископа, що прийняли наше запрошення, знайшли в щільному графіку час. Ми зараз на порозі навчального року, який нарешті розпочався після довготривалого карантину. І у багатьох батьків виникає питання часто виховання. Як правильно виховувати дітей? Так? Діти – це є наша власність, ми часто їх так розглядаємо. Насправді, чиї вони, наші діти? Вони наші, вони не наші, вони самі свої. Це відвічні питання виховання. З вами опираємось в таку дуже суттєву річ, яка називається світопогляд. І згідно з світоглядом виховуються діти. І в сучасному світі я вважаю, що є кризис світогляду. Він розмитий і дуже нечіткий. І одним з напрямків дуже важливих для виховання для родини це є усвідомлювання собі свого світогляду. Правда? Тому що ви задаєте запитання, наприклад, одне з це, чи діти це власність батьків, чи не власність батьків. Правда? І це буде залежати від світогляду, тобто від погляду як родини, так і від погляду того, що буде нам суспільство, яке нас оточує, тобто певна політика світогляду, вона буде пропонувати, чим є людина. Ми тут доторкаємось завжди до питання, правда, я сьогодні буду говорити такими словами, може бути чомусь складними, але ми доторкаємо питання антропології людини. Тобто відповіді на те, хто є людина. Щоб прояснити собі світогляд, потрібно дати відповідь на те, хто я, як людина. Правда? Чи я розвинута мавпа, чи я Богом створена особа, яка має свою місію. Тобто і від погляду на людину, хто вона, буде теж формуватися те, до чого вона, тобто для чого вона, яка місія людини. І другий момент – це питання метафізичне, яке пов'язане з місцем людини у Всесвіті. І дивіться, дуже цікавий такий момент, люблю повертатися до цього, що коли я був підлітком, я ріс в радянських часах, це було завершення соціалістичної, комуністичної ідеології. Вона була вже в моїх часах зовсім якось не нав'язувана нам. І ми жили в якомусь вакуумі, тобто пропасть, невідомо. Для чого я? Тобто, що, якщо в комуністичному світогляді соціальному було так, що людина – це частинка суспільства, і вона має бути для блага суспільства, і вона матеріальна, і вона помре, але вічна їй пам'ять, дякуючи їй вкладу в суспільство, тобто був певний світогляд і метафізичний, і антропологічний, і згідно того погляду виховувалися люди в суспільстві. Якщо ти вихилявся, ти був ворогом суспільства. Так? І я пам'ятаю, що в моїй голові був вінігрет. Тобто я тут подивився якийсь фільм про інопланетянів, тут подивився фільм якийсь ужастики, якихось зомбі, тут подивився якусь містику, тут подивився якогось Арнольда Шварценеггера. Ну і якби молодий хлопець, чоловік шукає собі відповіді на ті запитання, хто я і для чого я. Так. І тепер кожна родина так виховуватиме
своїх дітей, наскільки вони розуміють себе, хто вони в цьому світі, як люди, і хто вони як батьки, і до чого вони виховують дітей. Мені здається, що в сучасному світі теж є криза в нашому суспільстві, тому що виховують дітей жити і виживати в цьому суспільстві без якоїсь чіткої, конкретної ясності того, ким є людина тут і з якою перспективою вона живе. І людина, яка не знає своєї сутності, хто вона, ну, нею легко маніпулювати. Тобто одним з таких наслідків багато інформації, швидко інформації, змішаної інформації, неясної інформації на дуже суттєві речі є причиною кризису теж світу. Теж система глобалізації, яка пропонує нам дуже багато світопоглядів, хочеш бути синій, хочеш бути зелений, хочеш бути розовий, хочеш бути чорний, білий, а чому ні, а кому це втручатися, якщо ти проти зеленого, то тоді ти не маєш права існувати і так далі. Тобто є хаос певний, багатозначність, і тому виховання на сьогоднішній день є чимось дуже складним. І мені здається теж, що це викликає таку проблему, що батьки думають дуже короткотривало або дуже матеріалістично, консумпційно. Тобто головне, щоб дитину 1 вересня здати в школу, а потім якось буде. Головне, щоб дитина закінчила середню освіту, а потім будемо думати. Головне, щоб дитина отримала диплом, тому що це їй пригодиться. Головне, щоб дитина отримала середню освіту і вищу освіту в якомусь IT, економіці, тому що це в сьогоднішньому світі пригодиться. Але це дуже короткотривало і дуже примітивний погляд, який, мені здається, він переважає в сучасному світі в вихованні дітей. І тому тепер, коли був карантин, дуже багато родин пережили кризис, тому що коли нарушилася оця певна система дитсадок, школа, університет, відбулося збій системи, і цей збій системи показав, що система, вона не працює без якоїсь такої опори. В зовнішньому світі сучасна родина є в дуже великій кризі. Це якби мої. Чим викликана ця криза в сучасному світі? Тим, що ми звикли, як ви кажете, віддавати дітей на виховання. Школа, гуртки, прийшли додому, поспілкувались 5 хвилин і побігли далі. Чи інші? Це є наслідок ще кризи, яка тянеться з 20-го століття, як я розумію. Тобто це зняття відповідальності з плечей тата і мами, як перших відповідальних за своїх дітей, і взяття відповідальності за дітей як системи. Це вигідно, коли є тоталітарна система. Ми росли в радянській тоталітарній системі, яка керувалася поглядом, який вже знаний був в попередніх тоталітарних системах, навіть до народження Ісуса Христа. Чітко про це в своєму творі описують філософи грецькі. Між ними Платон описує, що потрібно суспільство поділити на керуючих, на працюючих і на контролюючих. І в тоталітарній системі йде конкретний поділ. І виховує дітей система, а не батьки. Батьки є шурупами в системі, вони не є особами. І в тоталітарній системі дуже вигідно було те, щоб діточок якнайшвидше забирати від батьків. Ви пам'ятаєте ці абсурдні, для мене це абсурдні і дуже ранячий, тобто травматичний підхід був до виховання, що мами після народження, можливо, вже й через місяць повинні були йти до праці. І діти попадали в яслі і так далі.
і їх виховувала система. І відрізання від тепла батьківського, материнського створює людину, яка не закорінена в дужій мірі, і нею легше керувати в цьому світі. І наслідком сьогоднішньої теж кризи є, що ми надалі, як суспільство, не випрацювали глибшого розуміння, чим є батьківство, чим є родина, чим є сім'я. Це один момент. А сучасний теж світ, він пропонує нову тоталітаристичну філософію, яка, вона більш розмита і не дуже чітко переслідує людини, але це консумпціонізм, тобто споживацтво. Люди є споживачами, але я вважаю, що контролює ними ринок, тобто ті люди, які хочуть мати не особи, а споживачів. І вихід з цієї кризи, він пов'язаний з тим, щоб зглиблювати кожному особисто і питання, суттєві запитання, ким я є як людина. І це потрібно, ну, на це потрібний час. В режимі виживання, що не раз теж буває, що тоталітарні системи створюють режим виживання для людей. В режимі виживання, коли люди виживають, в них якби немає часу на тим, щоб задумуватись, хто вони і для чого вони. Вони виживають, так? Тобто це певний стрес, це певний розлад, це як на війні задаватись запитанням, хто я, для чого я, прояснювати собі це і вкладати зусилля, щоб будувати суспільство свідоме свого покликання, на це немає часу. І запитання властиво до кожного, наскільки він посвячує час тому, щоб зглибляти для себе цінності, бо ми тут опираємося у питання цінностей, цінність людини. І тому, коли ми зглибляємо це питання, є настільки багато інших потім запитань, і так багато відповідей і двозначних відповідей. Ну, візьмімо, наприклад, питання цінності дитини від народження. Скільки воно цінує для суспільства, для батьків? Так, для кожного особисто. Так, це спершу потрібно кожному дати відповідь на те, цінність дитини від самого зачаття. Коли відбувається зачаття? Чи це людина? Так, є певні погляди, що це ембріон, це ще не людина. Ми, християни, визнаємо, що від зачаття вже формується людина, від зачаття це вже людина. Якщо відбувається аборт, це може розглядатися як вбивство людини. І які наслідки є того, якщо відбувається аборт? Як це ранить маму, як це ранить батька, як це ранить суспільство? Що відбувається в світі, пов'язане з поглядом на дитину, на людину, яка є від самого народження цінністю? І від суспільства і від кожної людини буде залежати, як будується суспільство, погляд на одне запитання. Тобто, чи людина від народження, від зачаття є людиною? Друге запитання, властиво, людина. Це людина, яка живе тільки тут на землі? Або це людина, яка живе далі в вічності? Чи людина безсмертна? Тобто, якщо є погляд людини, що вона тільки тут живе, в цьому світі, вона буде жити по одному. Якщо людини є відповідь і бачення себе в тому, що вона живе і після смерті, вона житиме інакше. Тобто, знову, тут є такий момент питання відповіді людини на те,
ким вона є тут на землі. Ну, як повинен формувати цей світогляд? Це всередині кожного, кожен проходить власний шлях? Чи це має закладатися з малку, від самого зачаття, коли ще дитинка в утробі матері і вже з нею батьки спілкуються, говорять? Ви кажете, хто як повинен? Це доросла особа має мати ясність і чіткість. Чи ми повинні? Ну так. Якби я вважаю, що ми є відповідальними перед світом, перед майбутнім і перед нашими дітьми, як дорослі, які ми дали відповіді для себе на запитання, чим є життя. Чим є людське життя і чим є місія людини тут на землі. І якщо ми будемо чесно давати відповіді на ці запитання, воно буде для нас прояснюватись, і тоді людина буде вкладати зусилля. Знову, з мого прикладу. В 19 років у мене була криза тотожності, я не знав, куди я, що я. Закінчив середню школу, закінчив технікум, і після технікума, ну що далі? І тут прийшов момент, що я прочитав книгу про Ісуса Христа, і читаючи ту книгу з певним проясненням, з певним світопоглядом, я відчув внутрі контакт, згідність. Для мене це було правдою, яка відзеркалює моє нутро. Дивіться, дуже важливим є те, що нема багато правд. Коли є конфлікт поглядів, хтось помиляється. Не може бути так, що один голос на людину говорить, що це людина, яка не має життя вічного, а другий голос не має безсмертя, а другий голос, який говорить, що є безсмертя. Тобто не можуть бути два варіанти. Істина, вона одна. Або це безсмертя є, або його немає. Не може бути, що одні люди безсмертні, а інші люди не безсмертні. Тобто хтось помиляється. І тепер кожному особисто потрібно вкласти зусилля, щоб це дослідити. Якщо людина це не дослідить, а вона прийме, бо на неї змусили, бо її стиснули, вона не буде боротися за цю правду. Воно, знання істини. Воно не буде для нього правдою. Але правда, що є дуже важливим моментом, вона є внутрі в кожній людині. Якщо це правда, я відчую в глибині свого серця, свого духа, що ось воно. І в нас внутрі є таке прагнення свободи, є в нас прагнення любові, є в нас прагнення добра, є в нас прагнення розвитку, служити, бути частиною групи, є в нас прагнення боротися за цінності. І дякуючи цим прагненням, ми з вами шукатимемо, і коли знайдемо відгук, що да, це є правда, воно відгукується в мені, і потім воно підтверджується в плодах, то тоді людина є більш сформована і знає, чого вона відстоює цю правду. Натомість, увага, проблема сучасного суспільства в тому, що чи то ми собі створили, або нам створили настільки забіганий спосіб життя, поверхневий спосіб життя, шумний спосіб життя в галасі, в споживацтві через віртуальний простір, де людина постійно в напрузі, переглядаючи, дивлячись, які нові і нові речі, інформації, що
питання полягає на тому, що чи це ми собі створили як люди, бо втікаємо від важких запитань, чи нам створили ті, які не хочуть, щоб ми пізнавали правди глибше. Бо якщо ми будемо зглибляти своє пізнання, чим є правда, нами можна буде менше маніпулювати, і ми будемо ставити більший опір тим маніпулятивним тоталітарним системам, які пробують, видно, що є спроби керувати. А масою, яка не здається і не зглибляє цінності, набагато легше керувати. У нас час, так? У нас, на превеликий жаль, час. І тому я пропоную, власне, про ці важкі питання ми поговоримо в наступній програмі. А зараз нашим глядачам я нагадаю, гість програми «Діалоги», отець єпископ Микола Лучик. Говоримо про насправді нелегкі теми, але про те, що варто знати. Тож, як каже отець єпископ, шукайте правду, шукайте істину, і тоді все буде добре.